Запланований капітальний ремонт набережної Незалежності знову відкладається. Завадити роботам на найдовшій Липовій алеї Європи прийшли у жгородці, які закликають міську владу змінити свої плани та не розпочинати ремонтних робіт. В такому вигляді, як запропонувала влада, проти. Але я підтримую ці вимоги, які тут викладені організація, чи як правильно, сейвнапка. Так? І я вважаю, що ці гроші можна використати набагато ефективніше і почати навіть з цього асфальту, а не з бруківки, тої, якою викладена. Ми знаємо, як наша влада все ремонтує. Не ходіть далеко, йдіть до медфаку, подивіться, що там з тою сосною. Да? Подивіться, як вона засохла. То що ж її покращували, розумієте? І так само покращують нам Липи. Ми тут відпочиваємо. Ми тут народилися, ми тут своїх дітей, вибачте, мені виховували. Кожен охочий мав змогу висловити свою думку щодо набережної на папері. Плакати розвісили на нещодавно зробленому підрядною фірмою паркані, який перегородив доступ до пішохідної зони. Його присутні вирішили демонтувати власноруч, що й зробили. Також прямо під Липами активісти вирішили написати відповідний інформаційний запит на адресу Департаменту екології та природних ресурсів облдержадміністрації щодо дозволу та можливості проведення ремонтних робіт на території Липової алеї. Ми звертаємося, чи станом на сьогодні отримували погодження новий субпідрядник на здійснення робіт, зокрема з благоустрою. Під час мітингу ремонтні роботи не проводили, не було помітно й самих робітників. Натомість вдалося поспілкуватися з підрядником, який спостерігав за подіями неподалік. Останній каже, силовими методами працювати ніхто не буде, тож потрібно шукати компромісне вирішення ситуації. Ну, ми ж теж не ізорги, розуміємо, що є люди, які от виходять, протестують, от треба либо создавать какую-то рабочую группу, пускай говорят, что им не нравится, что нравится, садиться за стол и что-то вот обговаривать. Після цього присутні у жгородці з плакатами в руках відправились до міської ради, щоправда, заходити всередину не вирішили, розмістились перед головним входом. В свою чергу ніхто з представників міської влади до активістів не вийшов. Нагадаємо, під час громадських слухань у міській раді мер Ужгорода Богдан Андрієв пообіцяв, що всі дерева залишаться цілими, роботи проводитимуть лише на проїжджій частині та тротуарах. Тож, за словами міського голови Ужгорода, збережеться і алея Лип, і чеська плитка.